Так, друзі, у нас в продажі буде щось така BMW 2. Зараз вона на рихтовочних роботах. Як ви бачите, тут трішки капот підрівняли, крилишко новеньке поставили і поставили ямочний бампер. Фара куплялась нова, чуть пізніше, до речі, по ній буде відео, коли вже Мазду доробимо до кінця. Думаю, що зніму по ній також відео. Ось так вона поки виглядає, досить класний автомобіль, це 2020 чистий рік, 50 тисяч пробігу. Ось так виглядає ключик, у нас панорамний дах, практично весь, безрамочні двері, це тільки плюс. Так, далі, 4 підйомнички, зрозуміло, що тут все буде, але щиток приборів, кайфово виглядає, велика навігація, звісно, підігріви, клімат-контроль і все таке інше тут також присутнє.